Місяць, молода як зірка, станьте поцілуйтеся, хай вам буде гірко. Гіркая, гіркая, гіркая вода, хай се поцілує пара молода гірко. Мало, мало, ми не будем пити, просимо, просимо ще раз повторити гірко. І ще разочок підбурхливі описки гостей. Мало, мало, ми не будем пити, просимо молодят ще раз повторити гірко. Молодятам дякуємо. Ну а зараз буде найцікавіше. Зараз дружбе будуть цілувати дружок. Хлопці, якщо ви готові цілувати дружок, впевнено, без всяких таких відхилень, то підніміть пальчик ось цей вверх. На що ти на нього дивишся? Ти слухай себе, своє серце. Ви готові так? Дівчатка, ви готові до поцілунку, справжнього поцілунку від дружби та дружок? Кивніть головою. Так. Сьогодні тільки все так. Дивіться, є в нас така пропозиція. Якщо дружба буде цілувати дружку не так, як треба, ми обираємо зараз журі. Звати вас як? Омелян, а вас? Петро. Ваші обиски пану Омеляну та пану Петру. Шановні мужчини, як щось буде не так, ви теоретично підкажете, що не так. А ми можемо замінити їх. В крайньому випадку, якщо зовсім буде не так, то ви обов'язково заміняєте дружбів. Тобто ви маєте цілувати. То що, вас має цілувати, що ви знаєте? Хлопці, так що? Не зрозуміли, в чому суть. Ну що ж, ваші обов'язки, ми співаємо. А ми не будемо пити тую гіркоюшку, нехай поцілує. Перший дружба дружку гірко. Вау. Як так розумію, що це вже не перший раз, так? Кажуть мужчини, пан Омелян і пан Петро, що вони добре не розгледіли. Хочу ще раз так. Мало, мало, ми не будемо пити. Просимо, просимо ще раз повторити гірко. Добре? Кажуть мужчини, що дуже добре. Ваші обласки. А ми не будемо пити тую гіркоюшку, нехай поцілує другий дружба дружку гірко! Слово надаємо журі. Явно, що відбулась дія не правомірна. У всіх порушеннях наших правил. Тому, якщо у них ще є один шанс, якщо ви їм даєте, то ми... Якщо немає... Пан Петро впевнено каже, якщо буде недобре, йде 100%. Мало, мало, ми не будемо пити. Просимо, просимо ще раз повторити гірко. Пан Петро піде, пан Петро. Пане Петре, ви готові цілувати дружку? Готові? Ваші обласки, а ми не будемо пити тую гіркоюшку. Нехай
поцілує. Пан Петро другу дружку. Гірко! Гарно, нагадайся, ось так. Та ні-ні-ні, пане. Пане Петре, стоп. Ви що косите під дружбу? А можна його замінити? Можна, пане Омелян, давайте ви. Боже, а ми не будемо пити ту гірку юшку, нехай поцілує пан Омелян другу дружку. Гірко! Пане Петре, біжіть так само, пане Петре. І ваші обласки, це було найкраще. Ваші обласки для пана Омеляна. Летіла ворона та сіла на хаті, нехай поцілує те ще свого зяті. Бабці, де йдете? Хочете теж? Питалася теща одного доктора, відколи зять у мене болитиме й голова. Оженився я ні в року, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Жінку сплю, а стежчим мушу, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Послухав доктор тещу, масаж їй написав. Хороша у вас фігура, масаж потрібний вам. Оженився я ні в року, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Жінку сплю, а стежчим мушу, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Довільна й теща я, довільна й теща й донька, спокійно сплять вночі. Зять тещу масажує, аж легше на душі. Оженився я ні в року, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Жінку сплю, а стежче в мушу, ой-ой-ой-ой-ой. Летіла ворона та сіла на хвілку, нехай поцілує свекруха невістку. Не признаємо ніяких талантів, нехай поцілують дружки музикантів. Ходіть, малесики, до нас. Перші цілуйте того, що на бубні грає, бо він ззаду і спереду всюди досягає. А що, ти його не хочеш цілувати?